Народання час новин. Головне за вівторок та святкові вихідні. Просто зараз у програмі «Цей день». З вами Всеволод Прокоф'єв. У першій частині випуску ви побачите. Офіційний старт. Предприятие свои обязательства перед Нафтогазом и Днепроводэнерго выполнило, поэтому проблем с подачей тепла на жилой фонд, на лечебно-учебное заведение на сегодняшний день не возникает. 15 жовтня за розпорядженням мера міста у Кривому Розі розпочався опалювальний сезон. Відзнаки до Дня захисника України. Я хотів би сьогодні ще раз звернутися на вас з великим словами вдячності за вашу самовіддану працю. Криворізьких військовослужбовців і волонтерів «Чорного тюльпану» відзначено високими нагородами. У допомогу фтизіатрам. Томограф дозволяє розпізнати мілкі морфологічні структури, що в нашій роботі дозволить легше диференціювати туберкульоз з іншими захворюваннями. У другому тубдиспансері запрацював новітній діагностичний комплекс. Реєстр наукових ідей. Створення комфортних умов для нашої молоді. Для того, чтобы можно было реализовать свои инновационные предложения, социально ориентированные предложения при поддержке наших европейских коллег. За підтримки криворізьких нардепів у місті стартував новий проект «Відкрита наука Кривого Рогу». 15 жовтня за розпорядженням міського голови у Кривому Розі офіційно стартував опалювальний сезон. Підприємство «Криворіжтепломережа» вже підключає медичні заклади міста, а щойно закріпляться холоди, розпочне подачу тепла до осель криворіжців. Однак цього не скажеш про Криворізьку теплоцентраль. Газове питання на державному підприємстві досі не вирішене. Детальніше у нашому сюжеті. Це одна з котелень Криворіжтепломережі. Вона обслуговує другу міськлікарню. До тисячки теплом вже подали. Так само й до низки інших медзакладів, які обслуговує комунальне теплогенеруюче підприємство. Зараз в роботі вже 4 котельні, невдовзі запустять і решту. А в дні, коли у місті остаточно запанують холоди, тепло почне надходити до житлових будинків. На підприємстві запевнили, жодних проблем з початком сезону опалення немає. Договори для всіх категорій населення і соцклюбита підписані, номінація отримана. Газа. Підприємство свої обов'язки перед Нафтогазом і Днепроводэнерго выполнила в течение летнего периода. Поэтому проблем с подачей тепла на жилой фонд, на лечебно-учебное заведение на сегодняшний день не возникает. Тепло будет подаваться, когда температура наружного воздуха в течение 3 суток будет равна или ниже 8 градусов Цельсия. Протилежна ситуація на Криворізькій теплоцентралі. Попри номінальну готовність розподільчих мереж та котелень, наявність води та електроенергії, тепло абонентам підприємства – це половина населення Кривого Рогу – напевно, вчасно не надійде. З початку нинішнього року на теплоцентралі розпочато процедуру банкрутства. Через це підприємство не може отримати ліміти на газ. Введен мораторий, введен арбитражний управляючий, і всі движення по розрахованим счетам і по погашенню задовженості, которая образовалась на 23 марта этого года, фактически все остановлены. Поставщики энергоресурсов на сегодняшний день в таких условиях категорически отказываются работать и продолжать предоставление услуг государственному предприятию. Это патовая ситуация на сегодняшний день, и без решения урегулирования этого вопроса на законодательном уровне фактически невозможно. Нині запропоновані криворізькою владою зміни до постанов Кабміну, що регулюють цю сферу, розглядають у Києві. Завтра представники міської влади вчергове вестимуть переговори у профільному комітеті Верховної Ради. Від того, які будуть результати цих перемовин, залежить перспектива як роботи теплоцентралі, так і тепла в будинках, які має обігрівати це підприємство. Всеволод Прокоф'єв, Вадим Діденко, Максим Пономарьов. Цей день. Нагородним знаком за зразкову службу відзначено нашого земляка, депутата міськради, командира взводу роти глибинної розвідки 74-го окремого розвідувального батальйону, молодшого лейтенанта Олега Ляденка. Відомчу відзнаку отримав і виконуючий обов'язки заступника командира 54-ї мотопіхотної бригади Збройних сил України підполковник Павло Федосенко. Командирів взводів, рот, батальйонів та бригади з Днем захисника України привітав міністр оборони Степан Полторак. Я хотів би сьогодні ще раз звернутися на вас з великим словами вдячності, з великими словами вдячності за вашу самовіддану працю. Привітати всіх
нас святом захисника України. Бажати всім міцного здоров'я, успіхів і наснаги. З нами Україна і з нами Бог. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! До Дня захисника України отримали відзнаки криворізькі пошуковці, волонтери місії «Чорний тюльпан», розповідає Вікторія Сімкіна. Чоловіки в камуфляжі прийшли до Палацу культури Інгулецького комбінату набагато раніше оголошеного часу початку урочистостей до Дня захисника України. Вони спілкувалися, ділилися спогадами та новинами і помітно хвилювалися. Урочисте свято було з присмаком суму, адже в залі присутні і рідні загиблих на сході України воїнів. До них ставлення особливе. Дитячі творчі колективи вітали тих, хто зібрався в залі, бійців та волонтерів. Завдяки вам, шановні присутні в цій залі, ми маємо мирний Інгулець, маємо мирний Кривий Ріг, в якому ми можемо виховувати і навчати своїх дітей. Волонтери гуманітарної місії «Чорний тюльпан» на святі були відзначені разом з іншими достойними. Відзнакою президента України нагороджено Анатолія Золотарьова та Андрія Ігнатенка, а Петро Найдюк отримав медаль за жертовність та любов до України від патріарха Філарета. Это заслуживает каждый волонтер «Черного тюльпана», каждый участник этой нашей гуманитарной миссии, потому что это відзнака, ну, достойны быть награждены все. Все прошли через различные ситуации, которые нас ожидали на неподконтрольной Украине территории. Надо пацанов возвращать, и почему-то все-таки туда надо ехать. Ну, может, оно все-таки когда-то наладится, и все-таки договорятся, и все-таки мы поедем и вернем остальных пацанов домой. Это награда. Як напоминання про те, що ще залишилося дуже-дуже багато роботи. Роботи дійсно багато. Спочатку протистояння на сході країни волонтери «Чорного тюльпану» повернули додому вже більше 800 бійців. Останній рік їм відмовлено у виїзді на окуповану територію, хоча відомо, чи достатньо локацій, де лежать наші бійці. В такі хвилини пошуковці переживають це особливо гостро. Все повертається. Все повертається на передній план. І розумію, що це ніколи, мабуть, не забудеться. Вікторія Сімкіна, Костянтин Сологуб, програма «Цей день». У Криворізькому тубдиспансері номер 2 запрацював новий томограф. Медики переконані, з сучасним обладнанням діагностувати підступну хворобу буде легше, а отже лікування буде ефективнішим. Цей високоточний сучасний діагностичний комплекс, комп'ютерний томограф фірми Toshiba, наразі задовольняє не лише потреби мешканців міста у спеціалізованому обстеженні на виявлення вражених паличкою Коха органів, а й приймає пацієнтів з прилеглих до Кривого Рогу районів. Фахівці практики кажуть, томограф дає лікарям і хворим нові можливості. Томограф позволяет распознать мелкие морфологические структуры, что в нашей работе позволит легче дифференцировать туберкулез с другими заболеваниями органов грудной клетки, а также своевременно выявлять мелкие деструктивные формы туберкулеза. На теперішній час на обліку у тубдиспансері понад 4,5 тисячі пацієнтів. Більше тисячі у активній фазі лікування. Фахівці поясняють, туберкульоз дуже небезпечна хвороба, а ще й підступна, бо може маскуватись під інші захворювання. Розпізнати туберкульоз на ранніх стадіях хвороби може саме цей діагностичний комплекс. Він останній з 4 придбаних містом у рамках реалізації програми медичної реформи. Раніше такий же томограф був встановлений у онкодиспансері та 2 у другій міській лікарні. Діагностичний комплекс тубдиспансеру, ще й сучасна лабораторія. Все це обладнання дозволяє з високою точністю виявляти цю специфічну хворобу. Без цього обладнання було дуже і дуже трудно встановити правильний діагноз, і, безусловно, медицинський персонал, медики і жителі чекали цього события, і от, наконец, воно свершилось, тому що ввод в експлуатацію цього обладнання дозволяє повністю закрити цикл правильної, точної і важної діагностики цього заболівання. В управлінні охорони здоров'я упевнені, затребуваність такого комплексу в місті надалі буде лише збільшуватись, адже криворізьці мають унікальну можливість слідкувати за своїм здоров'ям із допомогою найсучаснішого медичного обладнання. Справа лише за підвищенням обізнаності городян про діагностичні можливості таких апаратів і їхню доступність. Валерій Кожухар, Максим Пономарєв, «Цей день». У 7-й міськлікарні після ремонту відкрилося пологове відділення. У заклад його оновили 4 блоки для мам та дітей. Як почуваються у нових палатах малюки та їхні матусі, дізнавались наші журналісти.
Ірина живе в Києві, але народжувати третю дитину Сашка приїхала до рідного Кривого Рогу. Говорить, довіряє лікарям пологового Недаманському. Я рожала тут другого дитину, дівчинку. Здесь, конечно, была ну, больничная обстановка, крашеные стены. То, что сейчас, и помыться удобно, не где-то там мы бегаем, все в одном в общем. И ну, все как на курорте. Знаете, приехал, и все тебя рядышком, под боком. Ремонт боксів робили паралельно з плановою дезінфекцією, пояснює головний лікар. За 3 тижні встигли замінити вікна, електрику, пофарбувати стелю і стіни, покласти лінолеум і встановити сантехніку. Условия превосходні. В кожній палаті душ, туалет, холодильник, мікроволновая печь. Генеральний директор північного комбінату Павло Тимошенко зайшов до оновлених палат, привітав молодих батьків, передав подарунки для малечі. Соціальна програма компанії «Мединвест» дуже багатогранна. Сьогодні ми прийшли в міську лікарню номер 7 для відкриття після ремонту 8 палат, 4 боксів. Павло Тимошенко додав, що комбінат і надалі буде підтримувати районні лікарні. Марина Куць, Євгенія Аністрат. Цей день. Протягом вихідних криворізькі поліцейські несли службу в посиленому режимі. Масові заходи пройшли спокійно, проте без інцидентів 3 дні не минули. У вихідні криворізькі правоохоронці несли службу в посиленому режимі. За дотриманням порядку на вулицях стежили 100 працівників поліції. Під час проведення масових заходів обійшлося без порушень закону, але роботи все ж вистачало, кажуть у поліції. 14 жовтня правоохоронці отримали повідомлення про те, що в одному з розважальних комплексів аніматор наніс тілесні пошкодження дитині. Дана подія була зареєстрована у порядку, передбаченим законом. На теперішній час триває розгляд даної справи, в рамках якого призначено ряд перевірок, після проведення яких буде прийнято законне рішення. Днем пізніше в Кривому Розі сталася надзвичайна ситуація з трагічним фіналом. Криворіжця задавило деревом у Тернівському районі. Від отриманих травм місцевий житель 1966 року народження помер на місці. Тіло останнього направлено на судово-медичну експертизу. На теперішній час, за даним фактом, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок». Також у неділю в одній з лісосмуг Довгинцівського району городяни знайшли муміфікований труп чоловіка. Правоохоронцями було встановлено, що давність трупу складає близько 3 місяців. Тіло було направлено на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті. На теперішній час, за даним фактом, тривають слідчі дії, направлені на встановлення особи померлого, а також всіх обставин даної справи. Правоохоронці просять криворіжців допомогти в ідентифікації чоловіка. Зверніть увагу на речі, в які він був одягнений. З будь-якою інформацією, яка допоможе опізнати невідомого, слід звертатися до поліції. Олег Ендріксон, Владислав Талалай. Цей день. Розбиратися у найскладніших життєвих ситуаціях – така справа їхнього майбутнього. А сьогодні вони тільки починають опановувати професію. У суботу присягу на вірність Україні склали студенти Криворізького факультету Дніпропетровського університету внутрішніх справ. Для Марини та Сашка погони слідчих – омріяні дитячі сни, час здійснення яких настав. Тепер вони на варті закону. Незважаючи на те, що професія поліцейського – це не жіноча справа, ми з моїми дівчатами-курсантами хочемо довести те, що це також може бути їх частиною життя. Я обрав цю професію за покликом серця. Ще з дитячих років я мріяв допомагати людям, мріяв робити вулиці свого міста безпечнішими. Було набрано у нас 50 курсантів на Криворізький факультет, де здійснюється підготовка за напрямком право. Навчається у нас майбутні слідчі органів національної поліції. До привітань приєдналася батьківська громада і ті, хто багато років зігрівав батьківським теплом. У нас на вихованні 5 діток. Серед них ми сьогодні щасливі. Наша вихованка, дитина-сирота, безугла Катя. Ми всі гордимося їй, удачі їй. І ось вони, приклавши руку до серця та співаючи державний гімн, у День захисника України присягають служити сумлінно та правдиво народу та закону України. Боронити спокій громадян – справа така ж важлива, як і небезпечна. Хвилиною мовчання та квітами вшанували тих, хто загинув, виконуючи свій професійний обов'язок. Привітали курсантів від імені мера представники міської влади. Ми дійсно гордимося багатьма випускниками цього університету, цього учебного заведення. Вони завжди складали облоти, костяк міліції, а тепер і національної поліції України. Ми сподіваємося, що учеба в місті Кривому Розі, в місті, в недрах якого б'ється железне серце України,
станет для вас лучшими годами в вашей жизни. Ці молоді люди тільки складають присягу, а їхні старші колеги по вишу показують, чого вже навчилися. Урочистості завершилися маршем. Його учасниками стали 50 студентів, які вирушили навчатись, щоб гордо зватися правоохоронцем. Ірина Павленко, Максим Пономарьов. Цей день. Сьогодні за підтримки народних депутатів Костянтина Павлова та Андрія Гальченка в місті стартував проект «Відкрита наука у Кривому Розі». Детальніше – Іван Проводов. Наукові розробки криворіжців – надбання міста. При науково-дослідному інституті безпеки праці та екології в гірничорудній і металургійній промисловості КНУ відсьогодні стартував реєстр наукових ідей. Молоді вчені, студенти, викладачі і просто мешканці міста можуть стати учасниками нового проекту «Відкрита наука Кривого Рогу». Создание комфортных условий для нашей молодежи, для того, чтобы можно было реализовать свои инновационные предложения, социально ориентированные предложения при поддержке наших европейских коллег. Для участі у проєкті необхідно зайти на сайт Науково-дослідницького інституту КНУ, зареєструватися та описати своє ноу-хау. После того, как форма будет заполнена, здесь необходимо будет указать дополнительно, какие авторские публикации по теме проекта, есть ли у него патенты или авторские свидетельства по данной тематике. И, естественно, заключительным и наиболее весомым фактором это является указание ориентировочного экономического эффекта. Наукові розробки пройдуть конкурсний відбір. На першому етапі їх оцінять експерти-науковці міста, а далі – партнери у Польщі. Строки подачі наукових ідей не встановлені, а найкращі зацікавлять європейських інвесторів. Основна задача – це створити комфортні умови для нашої молоді. Створити умови, коли вони можуть реалізувати свої научні ідеї, не виїжджаючи в Європу, а знаходячись тут, в Кривому Розі, і отримуючи при цьому фінансування зі сторони Євросоюзу. Європі це цікаво. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день. Наш інформаційний випуск триває. Далі говоримо про таке. Голос зоозахисників. Одновременно стартує марш у 17 містах України. Кривий Ріг приєднався до всеукраїнського маршу «За права тварин». Не скелями єдиними. З 2015 року, собственно говоря, ми тут висаджуємо різні дерев'я. Криворізькі ентузіасти влаштували зелений десант на Петрівському відвалі. Пам'ятник землякам. Щоб у нас був мир, благополуччя, щоб у нас не відбувалося ніяких великих катаклізмів і, звісно ж, закінчився війна. День захисника України та ювілейну річницю селища відзначили у Широкому. У неділю криворіжці приєдналися до всеукраїнського маршу «За права тварин». На 95-му кварталі цієї неділі людей і тварин було порівну. До учасників маршу долучилася й наша Юлія Стахальська. Юлія прийшла на марш «За права тварин» зі своєю улюбленицею Радою. Стереотипи щодо породи її чотирилапої подруги не підтверджуються. Собака навіть допомагає доглядати за вуличними котенятами. Їх дівчина часом забирає додому, поки знайде малим прихисток. Сьогодні Юлія із Радою крокуватимуть разом із однодумцями заради тих, у кого немає дому та дбайливого господаря, за тих, кого нещадно та жорстоко знищують. Могли отравиться и домашние животные. Ну, и бездомников травить – это не выход. На их место придут точно такие же. Отравят и стерилизованных, и кастрированных. И их место займут те, которые не стерильные и будут плодиться. И таким образом только увеличится количество бездомных животных. Это точно не выход из ситуации травить животных. В неділю на 95-му зібралося чимало до 200 криворіжців зі своїми вірними хвостатими друзями. Ми зібрали цей марш, щоб достучатися до сознання людей, що животні на даний момент і взагалі ніколи не були ні їдою, ні розвлеченням, ні средством для удовлетворення наших якихось потреб. Животные в цирке не выбирали, чтобы быть актерами. Для этого их не должны бить палками для дрессуры. Те же самые змеи, лисицы, шиншиллы, они не кожа и не мех, они личности, у них есть свои чувства, они могут испытывать боль. В Киеве всеукраинская организация UA Animal сообщила, что будет проходить всеукраинский марш. И попросила нас присоединиться к проведению в Кривом Розі данного события. Одновременно стартует марш в 17 городах Украины. Свої меморандуми активісти передадуть прем'єр-міністру України. Юлія Стахальська, Андрій Абрамов. Цей день.
Цієї неділі ентузіасти зібралися на Петрівському відвалі, аби продовжити давно розпочату справу. Вже довгий час на цьому місці небайдужі городяни проводять так звану народну рекультивацію. До зеленого десанту приєдналась цього разу і наша знімальна група. Видертися на ці скелі по сувах та мокрому камінні – не таке вже легке завдання, перевірили на собі. А коли ще й треба донести до вершини інструменти та саджанці – це додатковий бонус. Та коли є велика мета – усе виправдано. Ці чоловіки йдуть під круту гору, аби продовжити розпочату раніше справу. З 2015 року, ми тут висаджуємо різні дерева. Ціль – немножко перекрити пиль, яка ісходить із Цивоковського кар'єра. Ну, здесь на данный момент посажено около 2000 различных образцов, там дубы, акация, ивы посажены в том числе и прочие. Цветы высаживаем, чтобы из города было хорошо видно. Прихожу иногда с друзьями, приглашаю с собой, и с папой в основном. З остальними людьми сажаю дуби, кльони. Окрім дерев, навесні туристи зможуть тут помилуватися бузковим гаєм. А ще на схилах першими розфарбують сіре каміння тюльпани. За словами Володимира, є тут закордонні екземпляри. За весь період, чи то робочими руками, чи саджанцями та іншими матеріалами, а хтось і порадою, долучилися до озеленення відвалу до сотні людей. Науковці вибір червоного дуба для висадки цієї неділі схвалюють і дають свої прогнози. Около 40 видов деревьев и кустарника, которые растут природно на отвалах. Наибольшие лучше себя чувствуют это тополя, это вязы. Есть акация белая сама, которая появляется. Есть лох узколистный, который тут тоже неплохо появляется, себя чувствует. Есть группа кленов, которые здесь также себя чувствуют. И вот создание природных насаждений, самовосстановление, плюс помощь человека, есть большое дело для нашего региона. Є надія, що за кілька років на голих скелях зашумить густий ліс. Юлія Стахарська, Андрій Абрамов, «Цей день». Мешканці Широкого, що неподалік Інгульця, у ці вихідні відзначали День захисника України та 230-ту річницю заснування селища. До пам'ятних дат там відкрили пам'ятник воїнам АТО. Більше в сюжеті Лесі Сухомлин. В День захисника Вітчизни та покрова Пресвятої Богородиці у Широкому відкрили пам'ятник загиблим в АТО бійцям. На ньому викарбовані прізвища тих жителів селища, хто віддав життя за незалежність країни. Зі мною служив Толя Бокол, який з нами погиб на стрілці, який в Дебальцевому. З ним же, як кажеться, воював плечо к плечу. Грустно було, коли потеряв, упав духом. У мене були товариші. За яких треба стоять далі, тримати оборону, виконувати приказ. Широківці, матері загиблих воїнів, представники районної влади, народний депутат України Дмитро Шпенов поклали квіти до пам'ятника та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Адже завдяки героям мирні громадяни можуть спокійно жити на своїй землі. Віскорботної хвилини до мирного свята на Покрову у Широкому відзначили 230 років із дня заснування селища. В місцевому парку розгорнули ярмарок, на якому господині щедро представили найрізноманітніші частування та хендмейд-вироби. Ай, мій! Варенички хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухо-хо, моя чорнобривая. Ми бажаємо всім міцного здоров'я, натхнення, оптимізму і всього-всього найкращого. Особливо Широка тим, що тут багато, дивіться, хороших людей, і всі вони знамениті. Де тільки наших широчан нема. Сьогодні Покрова. Я поздравляю з цим прекрасним праздником. Я поздравляю з Днем Защитника України. Я поздравляю з Днем Українського Козачества. Всі ці праздники нам говорять про те, що у нас має бути в країні все добре. Я бажаю, щоб у нас був мир, благополуччя, щоб у нас не відбувалося ніяких великих катаклізмів і, звісно ж, закінчився війна з праздником. А поки батьки презентували смаколики, дітям теж знайшлося заняття. Ігри з аніматорами та святковий концерт. Наймолодші мешканці щиро зізнаються – дуже люблять рідне Широке. Я люблю своє селище за красиву природу і за красивих людей. Леся Сухомлин, Борис Торохтій, «Цей день». До Кривого Рогу їдуть імениті бандуристи. Національна капела імені Григорія Майбороди наступного року відзначить 100-річчя з дня заснування, а нині подорожує містами і дарує свою творчість українцям. Криворізьких шанувальників народної музики виконавці порадують вже 19 жовтня, а напередодні свята козацтва керівник колективу ексклюзивно поспілкувався з нашими журналістами.
Упереджена думка про те, що бандурист – це сивочолий вусань у літах, зникає, коли бачиш колектив національної капели бандуристів імені Григорія Майбороди. Він об'єднує близько 70 молодих голосистих козаків. Усі вони на крилах пісні, з вищою освітою, здобутою в консерваторії чи іншому музичному виші. А от при самій капелі існує студія – перша сходинка опанування гри на бандурі. Поціновувачі колективу відзначають неабияку хорову та оркестрову фактуру капели. У репертуарі близько 200 творів – від пісень про сагайдачного та січових стрільців до колядок і щедрівок. Нещодавно бандуристи повернулися з Західної України, де виступали з концертом «У Україно, о Любаненько». Саме з цією програмою вони скоро завітають і до Кривого Рогу. Багато народних творів, кажуть, слухачеві невідомі, бо свого часу були заборонені. Тепер же відшукані в Україні і навіть привезені з-за кордону унікальні перлини мелосу стали основою півторагодинного концерту. Це, знову ж таки, програма присвячена 100-річчю утворення Української Народної Республіки і 75-річчю створенню армії УПА, Української повстанської армії, яка воювала і за незалежність, і проти фашизму. У цій програмі, знову ж таки, це будуть твори, які об'єднують в собі і лірику, і кохання, і патріотизм, і драматичні моменти нашої історії. Але вони всі об'єднані одним – Україна, батьківщина, рідна земля, батьки, сестри – і патріоти, які за це все віддавали своє життя. Бандура – інструмент уніфікований, пристосований до вимог часу. Він ніжно передає усе – від дум про Морозенка до музики Моцарта і Баха, розповідає керівник капели. І тішиться – цей інструмент стає все популярнішим. Але в консерваторії і в інститутах всі кафедри бандури переповнені. І чомусь завжди було таке, що в основному на бандури йшли дівчата. Ну так якось думав, що вона бандуристка. Зараз дуже багато хлопців, І от в мене зараз черга стоїть в колектив. Почути виступ національної капели бандуристів імені Григорія Майбороди криворіжці зможуть в Палаці культури Центрального комбінату 19 жовтня. Ірина Павленко, Артемій Мельник. Цей день. Це все на сьогодні. Одразу по завершенні випуску дивіться новини спорту. Для вас працював Всеволод Прокоф'єв. До зустрічі завтра.